Ось ця трьохкімнатна квартира номер 8 на п'ятому поверсі будинку номер 1 на вулиці Набережній, що практично у центрі міста Іршава, вже належить двом дітям-сиротам – сестрі та брату Аліні і Віталію Мирошниченко. Тато помер скоріше, мама 8 років. А, 8 років. Так, 8 років. Ми проживали з тіткою, і тепер проживаю з тіткою. Написали заяву, що потребуємо квартиру. Вдячній службі справ дітей за те, що прийняли до уваги, що допомогли, що ми отримали цю квартиру. В червні місяці цього року хочемо зробити ремонт і так вже в'їхати в неї. Понад 624 тисячі 200 гривень – така експертна оцінка вартості цієї квартири. Проте її попередній власник продав її за 610 тисяч, які виділили з державного бюджету на потреби служби у справах дітей-сиріт Іршавської РДА. За державні кошти цього року придбали ще два об'єкти. У селі Мала Гростика придбано двокімнатний будинок для дитини-сироти Мулега Ольги. Вартістю 398 тисяч 270 гривнів. Друге житло було придбано для дитини-сироти Золтан Марини Вікторівни. Це однокімнатна квартира у місті Перечин. Вартістю 302 тисячі 680 гривнів. Загалом у 2018 році за рахунок перерозподілу державної субвенції придбали житло чотирьом дітям-сиротам з Іршавщини на суму 1 243 707 гривень.